Вітаю глядачів «Файного ранку» у студії Марія Котенко, і це новини. Відсьогодні на території міської Тернопільської громади заборонено роботу промислових ринків, а також торгово-розважальних центрів, закладів громадського харчування. Таке рішення вчора прийняв Тернопільський міський оперативний штаб з протидії коронавірусу. Також члени штабу проголосували за те, щоб заборонити проводити масові заходи за участю більше 10 людей, призупинити роботу музеїв, кінотеатрів, приватних дошкільних закладів, музичних шкіл, заборонити ввозити товари з Чернівецької області та заборонити стихійну торгівлю. На території ринків за реалізацію харчових продуктів заборонити продаж товарів промислової групи, окрім засобів гігієни, миючих та дезінфікуючих засобів, немає. Реалізацію всіх харчових товарів за виключенням м'яса та риби здійснювати фасованими та упакованими. Виконання 17 березня. На ринках центральному і по вулиці Шевтицького за реалізацію харчових продуктів зменшити кількість торгових місць, забезпечивши інтервал між ними 2 метри. За словами Ольги Ярмоленко, у супермаркетах мають робити генеральні прибирання. На входах до магазинів необхідно встановити дезінфікатори. Відстань між покупцями має бути не менше 1 метра. Проводити дезінфекцію у під'їздах будинків, громадському транспорті. Кондуктори мають бути у масках та рукавицях. Міський голова Тернополя Сергій Надал розповів, доки діятиме рішення оперативного штабу. Поки що в державі карантин оголошений до 2 квітня. Швидше всього, що термін буде продовжений. Відповідно, на термін дії цих заходів по державі, де такі заходи передбачаються в нашому місті. Завтра сесія, впевнений, що прийме рішення про звільнення від плати за оренду комунального майна суб'єктів господарювання на цей період, оскільки ми рекомендуємо людям закритись і не працювати, а це їхнє джерело доходів, відповідно не буде доходів, щоб не нанесли лишніх витрат. Орієнтовна вартість надходжень від оренди комунального майна в нашому місті – це приблизно 700 тисяч в місяць. Тому це, очевидно, ті збитки, які потенційно може понести місто, але це хоч якась можливість компенсувати нашим людям те, що вони будуть приймати при зупинку діяльності. Одноголосно за це рішення проголосували усі 40 членів Тернопільського міського оперативного штабу з протидії коронавірусу. Завтра це рішення ще розглядатимуть на сесії міської ради. За словами Сергія Надала, у Тернополі 27 торгово-розважальних центрів, більше 22 ринків. Також не збиратися групами більше 10 осіб рекомендує комісія з питань запобігання інфекції в області, яка вчора збиралась на засідання, повідомив заступник голови облдержадміністрації Арсен Марчишак. Він розповів, які ще обмеження радять запровадити. Комісією було прийнято рішення головам райдержадміністрації, міським головам міст обласного значення, головам об'єднаних територіальних громад, керівникам суб'єктів господарювання, ми рекомендували комісію обмежити доступ до центрів обслуговування клієнтів, надавачів комунальних послуг та центрів надання адміністративних послуг, максимально перевести обслуговування клієнтів в онлайн-режим. Також рекомендували обмежити роботу закладів громадського харчування та торгівельно-розважальних центрів. Це не стосується аптек, автомобільних заправочних станцій та продуктових торговельних закладів. Також рекомендовано обмежити пересування населення на адміністративних територіях, запровадити дистанційний режим роботи працівників, переглянути режим роботи громадського транспорту та обмежити дозволені збори людей у групах до 10 осіб. Прийнято рішення про забезпечення здійснення виробничого лабораторного контролю за якістю питної води, централізованих джерел водопостачання, погодити графіки відбору проб та показники, за якими здійснюється дослідження з територіальними органами Держпродслужби, також забезпечити запаси засобів для очистки дезінфекції води та на випадок аварійних ситуацій визначити резервні джерела водопостачання, способи та технічні можливості доставки питної води населенню. Чи дотримуватися рекомендацій вирішуватимуть органи місцевого самоврядування, каже Арсен Марчишак. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук розповів, як працюватимуть медичні заклади під час карантину. Дещо змінили алгоритм дій, тобто ми сьогодні залучаємо і наші регіональні центри, це опорні наші заклади, також районні лікарні, екстрену медичну допомогу,
для того, щоб максимально зменшити навантаження саме на роботу лікарні швидкої допомоги. Тому відпрацьований новий алгоритм дій, який дає можливість, скажімо так, надавати, проводити відповідні обстеження і надавати медичну допомогу нашим пацієнтам. Крім цього, заклади охорони здоров'я, значить, працюють, ми рекомендуємо сьогодні зменшити прийом планової госпіталізації, планову госпіталізацію хворих. Ми рекомендуємо також сьогодні обмежити кількість людей, які планово приймаються в поліклінічних закладах, в вузьких спеціалістів. Крім цього, ми сьогодні пропонуємо, ну, ми розглядаємо різний напрямок розвитку подій, так, і ми сьогодні розглядаємо можливість всіх лікувальних закладів провести перепрофілізацію, щоб надати відповідну допомогу саме з хворим коронавірусним, гострим коронавірусним синдромом, так, чи захворюванням. З 21 березня рух через Гаївський міст перекриють на 5 місяців. Про це під час прес-конференції розповів заступник міського голови Тернополя Владислав Стемковський. За його словами, це роблять через ремонт шляхопроводу. Перекриття мосту погодили з дорожньою службою та поліцією. Маємо ситуацію ще більш складнішу у зв'язку з тим, що під шляхопроводом проходить залізнична колія. Залізнична колія – це так званий міжнародний транспортний коридор з сполученням Берлін-Львів-Київ. І даний шляхопровід, ще раз підкреслюю, тим небезпечний, що у разі виникнення якихось техногенних ситуацій, це не тільки проблема для автомобільного транспорту, а й ймовірність для залізничного транспорту, в тому числі залізничні вагони перевозять, окрім пасажирів, перевозять небезпечні сполуки. Тому будь-які аварії, будь-які катастрофи, вони можуть мати набагато більше наслідки. На час перекриття мосту водії легкових автомобілів зможуть проїхати тимчасовою об'їзною дорогою від вулиці Довженка до Гайової. Схему об'їзду демонструє проєктант Іван Накураш. Один з варіантів, який вже реалізується, це об'їзд між вулицею Довженка та вулицею Гайова. Сформована тимчасова дорога, яка буде забезпечувати проїзд як жителів міста Тернополя, так і людей, які працюють або обслуговують на даному районі. Весь транзитний транспорт великогабаритний передбачено по ділянках вулиць Будного, та ж сама М-12. І на сторону Львова Р-41 з виїздом на Збиратське кільце. Транзитному транспорту вже заборонено їхати по цих ділянках дороги, розповідає начальник управління патрульної поліції в області Богдан Шевчук. Рух великогабаритного транспортного засобу буде здійснюватися через вулицю Миколунецьку, потім вулиця об'їзна Будного М-09, міжнародна траса Тернопіль-Львів-Урава-Руська, потім з'їзд на Р-41, обхід міста Тернополя, місто Тернопіль, 15 квітня і на М-12, тобто напрямок Хмельницький. Якщо брати по місту Тернопіль, то переважно легковий весь транспорт буде трошки більше навантаження на транспортний потік. Це Гайова вулиця, за Монастирського, так званий Горбатий міст, також вулиця Дівоча, Монастирського і Лесі Українки. Директор Тернопільмостобуду Юрій Левкович розповідає, які роботи проводитимуть у 2020 році. Планується і будуються підпірні стінки, які в майбутньому будуть використані як даного участка. І плануємо саме основне, коли ми закриємо шляхопровід, проводити всі роботи тільки на шляхопроводу. Шляхопровід буде демонтовані всі балки, які в неналежному технічному стані зараз знаходяться. Будуть демонтовані так само всі опори і почнемо бурові роботи для опор моста шляхопровода. З 21 березня працівники вестимуть роботи у три зміни, повідомив начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Гаївський міст – частина траси міжнародного значення М-19 Доманове, Коваль, Чернівці, Тереблече. Ремонтувати його почали в грудні 2018 року. Загальна вартість проєкту – понад 205 мільйонів гривень, каже заступник міського голови Тернополя Владислав Стемковський. Ці гроші щороку виділяють з міського бюджету. За його словами, в 2020 році з міського бюджету на ремонт виділили 25 мільйонів гривень. На мості вже облаштували буронабивні палі, забетонували частину фундаменту, перенесли газу та електромережі, перепідключили нові водопровідні мережі, розповів Владислав Стемковський. Це всі новини випуску. Наступний дивіться уже о 8-й годині. У студії була Марія Котенко.